Це питання. Шановний депутат з фракції «Слуга народу», скажіть, будь ласка, чим відрізняється автомат АКС від автомату АКМ? А до чого це питання? Просте питання. Ну ви ж давайте говорите про нісенітниці, які я говорю стосовно готовності Верховного Головнокомандувача Зеленського. Я задаю я просте питання. Останні фрази ви сказали, що він не готовий. Так, я це говорю з позиції людини, яка допомагала армії з 2014 по 2015 і служила в армії, захищала батьківщину з 2015 по 2017. От я вам з цієї позиції людини задаю питання. Яка різниця? Ви говорите, що мої слова нісенітниця стосовно готовності. Також я допомагав з 2017 по 2019 реформувати систему забезпечення службовим житлом Міністерства оборони. І доволі таки успішно. От в мене питання. Яка різниця між автоматом АКМ і АКС? Це питання абсолютно не стосується вашого твердження про те, що Верховний Головнокомандувач, президент України, не готовий виконувати свої функції ефективно. Ну це просто ви знову підіграєте зараз російській пропаганді і створюєте те, що намагається створити російська пропаганда тут. Ви зараз серйозно? Я коментую фаховість вашої оцінки моїх слів. Якщо ви не знаєте різницю між двома моделями автоматів, яким вже більше 50 років, які стоять на озброєнні Збройних сил України, натомість беретесь коментувати мої слова стосовно готовності Верховного Головнокомандувача, то це дуже погано.